бік учись, наші бійці продовжують відпрацьовувати свої навички на полігоні. Сьогодні у плану комплексна підготовка, яка включає в себе стрільбу з АК-74, АГС, РПГ та Браунінгу М2. Всього хлопцям потрібно змінити 7 навчальних місць. Ось так воїни стріляють по мішенях із автомата Калашнікова. Працюють у парах, відпрацьовують стрільбу в різних положеннях, відточують і майстерність застосування гранат. Наш рід 200 – десантно-штурмові війська. І тут комплекс вправ для кожного один, тому що кожен боєць – взаємозаміняєма одиниця. Немає конкретної посади, вона є, але кожен боєць має володіти всіма видами озброєння, які є в нашому підрозділі. Попри шалену спеку, бійці не припиняють тренуватися. Просто зараз практикуються у стрільбі з застосуванням гранатометів і крупнокаліберних кулеметів. У нас перед диспешкою виставлені цілі розбиті машини. Також зліва є на 300 метрів щит, по якому ціляться військовослужбовці. Бійці наголошують, лише завдяки такому комплексному та всебічному підходу до підготовки військових вдається досягати успішного результату в реальних боях проти ворога. Єлизавета Яковлева, Михайло Манелюк, Ольга Гаврилюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».